У коментарях до одного з минулих випусків ви попросили розповісти, звідки походить вираз «збити з пантелику». І враховуючи, скільки речей, які встигли нас спантеличити, відбулися за цей час, ми просто не можемо оминути цю можливість і розповідаємо вам про це сьогодні. Мене звати Євген Лір, поїхали! Цей вираз цікавий і неоднозначний. І якщо з частиною збивати усе начебто зрозуміло, то з пантеликом не все так просто. Приміром, знаменитий мовознавець Макс Фасмер намагався виводити пантелик від оглушеного діалектичного варіанту німецького слова «банджел», яке звучить як «панджел», і ні, панди тут ні до чого. Воно позначає стрічку або мотузку, і справді схожі словоформи присутні у польській, словацькій, українській та білоруській мовах. Але семантичний зв'язок між мотузкою і дієсловом «збити» не бачив навіть сам Фасмер, а тому етимологію виразу позначав як не до кінця зрозуміло. Також були спроби витлумачити пантелик від польського «понталик», яке своєю чергою походить від давньопольського «понтал», яке позначало коштовності. І тоді виходить, що «збити пантелик», тобто не «з пантелику», а власне «пантелик», це означало буквально зірвати з людину коштовності і збити з нею пиху. З одного боку, начебто версія вірогідна, з іншого боку, тоді у нас повністю загубилося перше значення і змінилося на «збити зі здорового гвузду», «збити з пуття». Тому також трошки нестиковка. А ще існує фантасмагорична версія Моріца Міхельсона, який пропонує виводити цю фразу від назви гори Пентелик. Начебто під цією горою розташовано розгалужену систему печер, де дуже легко загубитися, і відповідно люди, які губляться у певних мисливнєвих процесах, згадують про цю гору. Тільки проблема у тому, що цю гору розташовано у Греції. Тобто так, шановні глядачі, от більшість із вас, я майже впевнений, дізналися про існування цієї гори от просто зараз. А тепер уявіть собі давніх поляків або давніх українців, які не лише знали про цю гору, але ще й використовували її печери на позначення збиття з пантелику. Ні, не дуже вірогідно. Але хай там як, більшість серйозних теорій і гіпотез з якоїсь дивної причини зосереджували свою увагу саме на польській мові. Так, начебто польське походження пантелику – це доведений апріорний факт, і, в принципі, її шукати треба лише у цих межах. У цьому, як в результаті виявилось, і була основна проблема. Перша письмова згадка слова «пантелик» у польській мові датується 1841 роком. І, що іронічно, записав його автор українського походження Михайло Чайковський. І це рукописна згадка. А от перше валідне друковане джерело вийшло у 1863 році, і це словник подільських діалектів етнографа Яна Карловича. Слово подається у двох варіантах написання та одразу у складі нашого питомого фразеологізму. Натомість перша друкована згадка в українській мові, і як згодом виявиться у будь-якій слов'янській мові взагалі, фіксується в «Енеїді» Івана Котляревського, а вона, як ми пам'ятаємо, почала виходити друком у 1798 році. Наразі текст «Енеїди» – це фіксоване офіційне перше джерело походження фрази «збити з пантелику». А відтак етимологію варто шукати у самому тексті. І тут нам на допомогу приходить контекст. «Здоров, Еоле, пане свату! Ой, якся маєш, як живеш!» – сказала, як війшла у хату Юнона. «Чи гостей ти ждеш? Поставила тарілку з хлібом перед старим Еолом дідом, сама же сіла на ослін. Будь ласка, сватоньку старику, і збий Енея з пантелику, тепер пливе на морі він». Як нам відомо, на початку Енеїди Еней разом із вцілілими троянцями тікає з руїн Трої та вирушає у морську подорож. А також існує така собі Юнона, якій пан Еней приділяв злочинно мало уваги, і це обурило жінкою, тому вона звернулася до бога вітрів Еова для того, щоб він буквально збив Енея з морського пуття, тобто з пантелику. Це пряме і буквальне значення, яке зрозуміло кожному читачеві із контексту. І добір слів тут важливий, оскільки саме слово «путь» та його численні словоформи вживає Іван Котляревський на позначення шляху. І навіть у переносному смислі, коли каже «нема Енеєві пуття». А тепер найважливіша частина історії, яку оминали увагою певні дослідники, і через це, даруйте за каламбур, були спантеличені. Отже, жанр Енеїди – це травестійна поема.
Як ми знаємо, згрубша травестія – це такий собі постмодернізм за 150 років до того, як з'явився постмодернізм. А відтак травестійний переклад дозволяє не лише гратися зі словами, а і переплітати ідентичність культури мови оригіналу і культури мови, на яку цей твір перекладається. І відтак створювати абсолютно нові покручі. Нащо далеко ходити за прикладом, у нас в тій самій Енеїді є троянці-козаки. Тобто так. Троянці, козаки. Оце вже точно окремий нарід. А тому геть не дивно, що Іван Котляревський, який чудово володів і давньогрецькою, і латиною, не втримався від спокуси створити кілька неологізмів, де поєднувались і українські, і античні слова, і переплітались одразу декілька значень. Так, море давньогрецькою буде понтос, а путь тією ж давньогрецькою мовою оригіналу Енеїди – патос. Поєднуємо понт і патос, і отримуємо пантос, вигадане слово на позначення морської подорожі, саме тієї подорожі, яку здійснив Еней. Додаємо сюди контекст спільного і для грецької, і для української культури контакту з турками, і виходимо на типовий тюркський словотворчий суфікс «лик», що зберігся, приміром, у назві українського міста Кагарлик. І як результат маємо вигадане слово «пантолик» або «пантелик», у контексті, в якому читач цілком розуміє, що воно позначає путь. Тим паче, що фрази «збити з пуття» на момент, коли Котляревський писав Енеїду, вже давно перетворилася на сталий український вираз. Важливо розуміти, що цей приклад – це геть не разова акція. Котляревський змінює наявні слова і утворює нові упродовж усього твору. От, наприклад, він взяв маловживане запозичення із грецької «протопапас» на позначення старшого духовного стану у православній церкві і перетворив його на слово «крутопопи» у множині виключно заради комічного ефекту. Або інший приклад, коли треба було наголосити на тому, що Еней був господарем у значенні «керівником», того Котляревський пише «Еней-сподар», просто викидаючи перший склад. Чому? Тому що він, Іван Котляревський, може собі це дозволити. І таким чином виходить, що Еней був, звісно ж, парубок моторний, та й з козацтвом проблем не мав, але значно більшим крутієм виявився його автор. Вираз «збити з пантелику» дійсно походить з української мови, з Енеїди Івана Котляревського. І початково позначав «збити з морського путі», але у тому ж таки творі набув переносного значення. Цю цікавезну теорію запропонувала українська дослідниця Людмила Даневенко, докторка філологічних наук, і посилання на її статтю ми залишаємо в описі. Я вам неймовірно раджу її почитати, оскільки там, по-перше, значно більше прикладів оцих переверзій, до яких вдається пан Котляревський, а по-друге, там дуже докладно розповідається, яким чином це слово було популяризовано у польській мові з українською і як потім опинилося у російській та білоруській. Ну а ви, любі глядачі, тепер знаєте, що щоразу, коли вас збивають з пантелику, ви продовжуєте шляхетну справу Енея. Ну а ви, любі глядачі, тепер знаєте, що щоразу, коли вас збивають з пантелику... І рівно на цій фразі моя лампа вирішила мене спантеличити та вимкнулась. У будь-якому разі напишіть, будь ласка, у коментарях, історію яких фраз та висловів та, можливо, окремих слів ви хотіли б почути у наступному випуску одним словом. Нагадую, що з вами був Євген Лір. Бувайте здорові!